І якщо ви говорите тільки про кошти, то підтримка це набагато цінніше і більше. Тобто це якраз вивчення конкретно особливості розвитку, які проблеми є, що потрібно, де створити умови для того, щоб воно само розвивалося. Це є підтримка. Наприклад, якщо говорити не про матеріальну підтримку, чи якась буде підтримка людям, які передають ці ремесла, тому що в першу чергу потрібно, наскільки я розумію, зберегти майстрів, які можуть передати ці ремесла. Зараз в Решетилівці загалом на Полтавщині таких майстрів залишилося багатенько, але їх потрібно все одно знаходити і працювати з цими людьми. Абсолютно з вами погоджуюсь, якраз цим займаємося, цією метою прибули, для того, щоб познайомитись, подивитися мови і далі виховувати. Придумувати форми цієї підтримки, про яку ви питаєте.